Садочок 39 – одна з виборчих дільниць у Жорда. Саме з неї почали моніторинг доступності для маломобільних груп населення із порушенням здоров'я. Мова не тільки про людей з інвалідністю, вадами зору, а й осіб на вилицях з візочками тощо. Під час проведення виборів жодної скарги не було. Старалися все, щоб було добре, нормально, люди приходили, голосували, два входи були відкриті, на два входи вони заходили і проводили голосування. Пандус у нас є з цього боку, на другому запасному вхіді, а на тому, де дільниця нема. Ну, я надіюся, той, хто виграв вибори, все-таки нам допоможе з пандусом, установить, це буде як подяка те, що він виграв у нас на дільниці. То не тільки має бути встановлення пандусу, і ми вирішили всі проблеми. Це починається від доступності до самої будівлі, доступність середини, наявність туалетів. Тобто є маса питань, які треба вирішувати. Тому для того, щоб ми їх вирішили, має в першу чергу це буде розроблено проєктна документація щодо даних заходів забезпечення і другий етап виділення коштів і реалізація даного проєкту. Це вже вдруге оглядають дільниці в Ужгороді. До цього моніторили шкільні заклади. Зараз садочки і так поступово проаналізують придатність усіх приміщень для голосування в місті. З будівель у історичній частині швидше за все дільниці, де неможливо забезпечити доступність, перенесуть, перебудовувати їх не можна. Зіткнулися з цими проблемами щодо голосування людей з інвалідністю, зокрема під час проведення місцевих виборів минулого року. Також проводили разом спільно з групою з опорою подібний моніторинг. І як ми можемо побачити, за ці більш ніж півроку ситуація не змінилася. Разом з тим, виборчий кодекс чітко встановлює дату, коли всі виборчі дільниці в Україні мають бути приведені у відповідність до будівельних норм щодо доступності для маломобільних груп населення. Це 1 січня 2025 року. І на наше глибоке переконання, якщо цю роботу не почати негайно, ця норма не буде виконана. Місць для паркування немає, тротуар до дільниці не облаштований. Відсутність або невідповідність вимогам пандусів. Приміщення для голосування і для засідань комісії невеликі, незручні. На другому поверсі завузькі двірні проходи. Нема доступних вбиралень, освітлення у кабінках недостатнє. Такі основні проблеми практично на всіх дільницях міста. Виключення – 6-та школа. Виборчі дільниці є недоступними. В більшості своїй ми можемо казати навіть про повну недоступність виборчих дільниць, тому що не виконані як ті критерії, які передбачені Кабінетом міністрів України, так і ми не знайшли відповідності навіть відповідно до анкети оцінки доступності, яку ми розробляли разом з громадським холдингом «Група впливу», з яким, власне кажучи, реалізовуємо цей проект. Доступну для всіх виборців дільницю для зразка планують облаштувати та презентувати в одній з територіальних громад Закарпаття. Таку ідею реалізують силами кафедри соціології УЖНУ, пообіцяв її очільник Федір Шандор. Крім того, проведуть відповідне соціологічне дослідження по 6 виборчих округах краю.